Приборкувати маріупольських озброєних екстремістів направили спецпідрозділ «Омега», той самий, який працював на Майдані під час масового розстрілу людей. Спецпризначенці охоронятимуть ту саму військову частину, біля якої точилися бої минулої ночі. Відповідну інформацію сьогодні озвучили в СБУ. Крім цього, у відомстві розповіли про основні деталі антитерористичної операції на сході країни. За результатами нічного штурму військової частини у Маріуполі затримано 63 сепаратисти. Їхнє громадянство наразі з'ясовується. Є підозра, що не всі із них українці, адже мали телефони російських операторів. У бойовиків також виявили наркотики і спиртне. Самі вони були нетверезі. Велике кількість наркотиків, які були знайдені у сепаратистов или там, гражданских активистов, в том числе серьезное количество метамфетамина, ну а спиртном уже говорить не приходится. Наразі охорону військової частини посилили спецпідрозділом «Омега», який ще недавно стояв на Майдані. Это то самое подразделение, которым многие из нас приходилось общаться во время событий на Майдане. То есть вот такой парадокс. Сейчас они весьма активно защищают нашу страну. За крок до штурму був райвідділ міліції у Красноармійську, це також Донецька область, але під загрозою застосування зброї агресивний натовп розійшовся. У СБУ відзначають неабияку активність українців у виявленні сепаратистів. Громадяни дзвонять до спецслужб десятки разів на день. В результаті різноманітних наводок СБУ уже затримала десяток агентів російської розвідки. Я знаю точно понад 10 росіян з російськими паспортами. Особи, яких встановлені, їхні біографічні дані, за якими зараз ведеться слідство, які зараз отримуються в нашому слідчому ізоляторі. У свою чергу прикордонники посилили охорону узбережжя Азовського моря на межі із Донецькою та Запорізькою областями, а на східному кордоні організували понад 100 прикордонних нарядів. В Україну вони уже не пропустили більше 11 тисяч росіян. Нами був затриманий громадянин України, який постійно проживає в Криму, який приховано намагався провести на території України 800 тисяч гривень. Як ви знаєте, позавчора ми затримали в Мелітополі в поїзді групу із 4 осіб, так само громадян України, які постійно проживають в Криму, які приховано везли в сумі 1 800 тисяч гривень. Можна стверджуватись, що ці гроші призначалися для оплати послуг сепаратистів в східних областях України.